Що таке скрипічний ключ? Скрипічний ключ – це ось така фігура. Ще часто називають його ключ-соль, тому що він пишеться на другій лінійці, де зазвичай пишеться нота соль. У скрипічному ключі пишуться високі звуки. Давайте трошки поговоримо про ноти. У нас є 7 нот. Кожна нота має свою назву. Це нота до, ре, ця мі, фа, соль, ля, сі. Ноти можуть писатися на лінійках чи поміж ними. Також вони можуть писатися на додаткових лінійках. Я пропоную вам взяти свої інструменти і подивитись, де взагалі знаходяться ці ноти на баяні. Пам'ятаєте, ми з вами вчили нумерацію пальців? Візьміть ваш другий, третій, четвертий пальці. Інші не потрібні. Тож дивіться, цю ноту не чіпаємо, а чіпаємо ось цю. Оце буде нота до першої октави. Другим пальцем натискайте її. Далі чорну ноту пропускаємо, четвертим пальцем натискаємо ноту ре. Чорну пропускаємо, нажимаємо третім пальцем ноту мі. Прямо під нотою мі четвертим пальцем нажимаємо ноту фа. Чорну ноту пропускаємо. Нажимаємо третім пальцем ноту соль на другому ряді. Далі другим пальцем натискаємо ноту ля. Пропускаємо чорну. Нажимаємо четвертим пальцем ноту сі. І натискаємо знову ноту до. Це вже буде друга октава. Якщо трошки швидше зіграємо, то буде ось так. І це вже називається гамою до мажор. Так що я вас вітаю, ви вже можете зіграти на баяні гаму до мажор.